Самоізоляція під час карантину, необхідність, і вона має тривати 2 тижні. 14 діб – це є той період, за який вірус попав в організм і має розвинутись захворювання. Тому 14 діб – це є період, коли потрібна самоізоляція. Ізолюватися вдома мають ті, хто повернувся з відрядження впродовж останніх 2 тижнів, а також їхнім родичам. Всі, хто контактували з людиною, яка приїхала, мають бути на самоізоляції. Він же приїхав в сім'ю, він же контактував із своїми батьками, з дітьми. З ними можна вигадати нові ігри, влаштовувати квести і навіть залучати у кулінарію. Головне – налаштуватися самим та налаштувати дітей на позитив. Зараз є можливість наладити із своїми дітьми тісний контакт, психологічний контакт, емоційний контакт. Але чим би ви не займалися разом із дітьми під час самоізоляції, пам'ятайте, дотримання правил захисту від коронавірусу надважливі. Мити часто руки, але треба пам'ятати, що 15-20 секунд – це є той час, який треба експозувати мило на своїй поверхні, на поверхні рук. Спіртовмісні дезінфектанти – то є гарні дезінфектанти, і треба їх використовувати. Треба носити з собою звичайні бумажні хусточки. Ви торкаєтесь крану на умивальнику, ви торкаєтесь ручки. Краще це робити через таку серветку. Також варто дезінфікувати поверхні удома, провітрювати оселю, пити побільше води і займатися фізичними управами. І принаймні удвічі на день вимірювати температуру. А якщо виявили перші симптоми захворювання, не панікувати. Ви дзвоните своєму лікарю. Ви кажете про те, що в мене є підвищення температури, в мене є там насморк, в мене є утруднення дихання. І лікар вирішує питання. Приїхати до вас додому, оглянути вас, можливо, зробити якісь тести. Якщо температура 38 і вище градусів, можна самостійно викликати швидку. Або зателефонувати на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Номер телефону гарячої лінії. Можна завжди подзвонити на цю лінію, а це з мобільного, з любого оператора, це буде 15-45. Там спеціалісти проконсультують кожного хворого.